Многое лета, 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 многое лета. На сцене Олег Скрипка скачет так, будто ему не 55, а скорее 18. На концерте в Летнем театре Морвокзала он выложился на полную и выступал около 2 часов. В Одессе отмечать день рождения решил не просто так. Мне завжди подобалась Одесса. И, если честно, от мне в Киеве завжди занадто якось спокійно. От Одеса, вона емоційна, і воно мені резонувало. І так ми хотіли зіграти концерт в Одесі з оркестром. І тут в мене чомусь так виникла така думка ще півроку тому, а чому б на саме ювілейний концерт не зробити в Одесі? І так співпало відкриття Морвокзалу. Я бачу, що я завжди від всесвіту отримую сигнали і починаю їх розшифровувати. О, давайте це ми зробимо в Одесі. Изюминкой концерта стал дебют на одесской сцене сына Скрипки, Устима. Публика встретила юного певца тепло. Видно, что идет по стопам звездного отца. Сьогодні зранку були на морі, на фонтані. Сьогодні в обід хочу показати йому оперу. Ну, хто його знає, я в опері виступав в Одесі кілька разів. Може і мій син колись буде виступати в опері. Це така, скажімо, серйозна мета. А вот в политику, в отличие от некоторых коллег, Олег Скрипка идти не намерен. Изменять страну к лучшему он продолжит исключительно своим творчеством. В парламент? Поки що настільки це неприваблива історія, йти в парламент, і настільки іміджеве, воно негарно виглядає, коли ти йдеш в парламент. І там іти за бабки тиснути на чужі кнопки, яка задача, от йти в парламент. Ми всі розуміємо, що змінити країну на краще і йти в парламент, це не працює, поки що не працює, і тому ми можемо діяти мистецькими. Тим паче я людина мистецька, в мене є інструмент мистецький змінювати країну на найкраще. Работа над новым альбомом группы «Вопли Видоплясова» кипит. Некоторые синглы Скрипка уже исполнил на Морвокзале. Сьогодні ми запускаємо нову пісню від групи «Вопли Видоплясова», пісня «Ай-ай-ай». Сьогодні прем'єра, ще кліпу немає, є вже просто трек. Робимо новий альбом з ВВ, старі пісні переосмислені, тобто пісні були у нас в репертуарі вже давно, але зараз ми тільки їх вирішили записати. І також концертую з оркестром народних інструментів. Мені це подобається, коли в тебе за спиною 60 інструментів в одному натхненні. Этим летом Олег Скрипка еще дважды выступит в Одессе. Оба раза в августе, снова с концертом на бис вместе с оркестром «Наони», а также со своей группой «Вопли Видоплясова». Дмитрий Богомолов, Денис Рудь, телеканал «Репортер».